Добрий ранок, 6.45 на СТВ, час перших фактів. Росія продовжує перекидати війська до кордону з Україною. Розслідування західних журналістів свідчить, що вояків відправляють до українського кордону на термін від півроку до 9 місяців. Нагадаю, Росія стверджує, що все заради військових навчань. Тренування разом із Білоруссю під назвою «Спільна рішучість» пройдуть з 10 по 20 лютого. А напередодні з'явилися нові супутникові знімки російських військ. Найближче розміщення всього за 13 кілометрів від нашого кордону. Президент Сполучених Штатів Джо Байден вкотре застеріг Путіна від нападу на Україну і уточнив, що мова йде не тільки про перетин кордону російськими вояками, але про невідкриті гібридні військові дії. Атаки в сірій зоні, операції російських військових без російської форми та кібернапади. Росія в минулому не раз використовувала для агресії заходи, що відрізняються від відкритих військових дій. Військові тактики, так звані напади у сірій зоні та дії російських солдатів, не одягнених у російську форму. Ми повинні бути готовими реагувати і на такі дії, рішуче та об'єднано, використовуючи весь спектр інструментів, які маємо у своєму розпорядженні. Військову допомогу у зв'язку з нарощуванням російської армії на українському кордоні готують одразу декілька держав. Артилерійські снаряди Україні планує надати Чехія. Цю поставку ще має схвалити уряд країни. Група американських сенаторів запропонувала дозволити президентові Сполучених Штатів укладати угоди з Україною про постачання озброєння по ленд-лізу. Щоправда, ця пропозиція поки на рівні законопроекту. Іспанія відправляє 2 військові кораблі для підтримки сил НАТО в Середземному та Чорному морях. А з Канади у піврічну місію до Європи рушив бойовий фрегат Збройних сил. Йдеться у повідомленні на сторінці Атлантичного флоту Канади в Твіттер. 4 рази ворог обстрілював позиції наших військових впродовж минулої доби. З них 2 застосували заборонену мінську зброю. Із мінометів калібру 80 та 120 міліметрів гатили поблизу Золотого 4 та Опитного. В напрямку Катеринівки ворог бив із протитанкових гранатометів. Українські воїни відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед наших вояків немає. Щонайменше 5 навчань за участю мобілізованих резервістів проведуть сили територіальної оборони спільно з Збройними силами України, повідомив командувач сил тероборони Юрій Галушкін. Кістяк територіальної оборони вже сформували, запевнив командувач. Загалом це 25 бригад, з яких деякі укомплектовані на 70%. Втім, мова йде про штат мирного часу, який налічує 10 тисяч людей. Під час особливого періоду сили тероборони повинні нараховувати понад 130 тисяч. Нагадаю, відповідний закон вступив у дію з 1 січня. Вже 27 лютого Білорусь проведе референдум щодо змін Конституції. Відповідний указ підписав Олександр Лукашенко. Зміни ніби скорочують повноваження президента, зокрема щодо призначення суддів Конституційного суду, членів ЦВК та голів правоохоронних органів. Але водночас дадуть Лукашенкові довічну недоторканність і змогу не відповідати за дії, скоєні під час перебування на посаді. Також зміни передбачають скасування статусу нейтральної країни для Білорусі, дозволять розміщувати на її території ядерну зброю. З понеділка, 24 січня, школярі Ужгорода переходять на дистанційне навчання. Причина – збільшення кількості хворих на ковід та респіраторні захворювання, повідомили у міській раді Ужгорода. Відповідне рішення комісія ухвалила напередодні ввечері. Триватиме дистанційка 2 тижні. Дитячі садочки працюватимуть у звичайному форматі. Кількість українців, які хочуть працювати в Польщі, зросла на 40%. Основна причина в тому, що Варшава спростила процедуру легалізації та працевлаштування. З 29 січня дозвіл на роботу в Польщі видаватимуть на строк до 2 років. Раніше річний дозвіл доводилося чекати майже півроку. Тож, на думку експертів, тепер більше українців залишатимуться там на довший період. Нині в Польщі працює понад 1,5 мільйона українців. На півдні України знайшли територію під будівництво космодрому. Вимог до облаштування дуже жорсткі – 500 кілометрів вздовж траси польоту і відсутність сторонніх об'єктів на відстані 200 кілометрів навколо. У Центрі управління і випробувань космічних засобів повідомили, що необхідна територія є на березі Чорного моря, на стику Одеської та Миколаївської областей. Звідти реально проводити запуск ракети у бік Туреччини. Перший ступінь ракети-носія може впасти в Чорне море. Втім, необхідно узгодити це з турецькою стороною, бо там пролітатиме 2-й ступінь ракети.
Сьогодні в Україні прогнозують невеликий сніг і поступове зниження температури. До посилення морозів справа дійде у неділю, а сьогодні в день на більшості території від 0 до мінус 2. Майже скрізь можливий невеликий сніг. Лише у південних областях без опадів до 2 градусів тепла. У столиці сьогодні від 0 до 2 морозу в день і вночі до мінус 5.